У проєкті держбюджету на 2021 рік збільшили фінансування соцзахисту населення, запевняють у Мінфіні. Загалом передбачили 324 мільярди гривень, що на 7,5 мільярдів більше у порівнянні з 2020 роком. Частину грошей спрямують на пільги та субсидії. Зокрема, субсидію призначають до кінця опалювального сезону і автоматично перераховують на наступний термін без додаткових заяв. Як її правильно оформити, сьогодні поговоримо з головним спеціалістом відділу прийняття рішень з призначення усіх видів соціальної допомоги та компенсацій правобережного управління соціального захисту Мариною Самедовою. Вітаю. Вітаю вас. Вітаю. Розкажіть, будь ласка, скільки зараз мешканців Дніпра отримують субсидії? На даний час в нашому місті проведено розрахунок та призначення житлової субсидії 42 тисячам 628 домогосподарствам. Чи зменшилася ця кількість порівняно з минулим роком? Кількість отримувачів житлової субсидії збільшилась, так як ми автоматично перерахували, а також ще звертаються громадяни, яким вона була, які не отримували її в минулому періоді, а на даний час їм вже ми призначаємо та розраховуємо її. З жовтня 2020 року розмір житлової субсидії збільшився в порівнянні з минулим опалювальним періодом. Це пов'язано з тим, що в період карантину розрахунок житлової субсидії проводиться зі збільшенням на 50% соціальних нормативів на оплату житлово-комунальних послуг. Від чого залежить розмір соціальної допомоги та як його взагалі розраховують? Обсяг житлової субсидії залежить від сукупного доходу домогосподарства, обов'язкової частки плати для відповідного домогосподарства та розміру місячного вартості комунальних послуг з урахуванням соціальних нормативів. А можете навести приклад? Мінімальний і максимальний розмір соціальної допомоги який у нас? Мінімальний – це 1100 гривень може бути, а максимальний – це може бути 2300. А кому відмовляють в отриманні субсидій? Зазвичай через що? Отже, житлова субсидія не призначається з декілька причин. Наприклад, опалювальна площа житлового приміщення перевищує 120 метрів квадратних, це для будинків багатоквартирного будинку, та 200 метрів квадратних для індивідуального будинку. Виняток – це будинки сімейного типу, багатодітні сім'ї, прийомні сім'ї, а також сім'ї, з початку місяця якого призначається житлова субсидія, проживає троє дітей, над якими встановлено опіку чи піклування. Також не призначається житлова субсидія, якщо є у власності транспортний засіб, який підлягає реєстрації і стату випуску якого минуло менше 5 років. Розкажіть, багато хто скаржиться, якщо навіть незначні мають борги на оплачені за попередній період, то скаржиться, що відмовляють. Так, також житлова субсидія не призначається, якщо структурним підрозділом з питань соціального захисту населення отримано інформацію про заборгованість з оплати житлово-комунальних послуг понад 3 місяці на суму, яка перевищує 20 неоподаткованих мінімумів доходів громадян. Для цього громадяни, які мають таку заборгованість, вони можуть заключити договір про реструктуризацію, надати копію даного договіру до управління. На підставі цього управлінням буде проведено розрахунок житлової субсидії. Чи також не призначається житлова субсидія, якщо громадяни перед зверненням за її призначенням здійснили купівлю або будь-яким іншим законним способом набули право власності на суму, яка перевищує 50 тисяч гривень. Чи не припиняють надавати субсидії у період карантину? Бо відомо, що багато комунальних підприємств, енергопостачальних, електропостачальних компаній переходять на дистанційний графік роботи, тобто працюють онлайн і отримання довідок стає більш проблематичним. То як у цей період взагалі ви працюєте? Ми працюємо в звичайному режимі. Якщо громадяни бажають отримувати житлову субсидію, вони можуть її подати, звернутися, подати комплект документів до нас, заяву і декларацію за зареєстрованим місцем проживання або за фактичним місцем проживання. Це для орендарів або внутрішньопереміщених осіб в електронній формі через офіційний веб-сайт Мінсоцполітики iGov.
Дякую, що до нас сьогодні завітали. Про субсидії та процедуру їхнього отримання сьогодні у студії відкритого говорили з головним спеціалістом відділу прийняття рішень з призначення усіх видів соціальної допомоги та компенсації Прибережного управління соціального захисту Мариною Самедовою.